Народний фронт дуже обурює така позиція політичних сил, які не можуть визначитись і віддати голоси за прийняття цього законопроекту. Починають видумувати різні причини, за якими його відтерміновують розгляд і остаточне прийняття в сесійній залі. Насправді Народний фронт доклав значних зусиль для того, щоб цей законопроект відбувся і був проголосований в першому читанні, підготовлений до другого читання. І тепер слабка позиція політичних сил, які шукають будь-які причини відтермінувати прийняття цього законопроекту, а розуміючи, що одним Народним фронтом, на жаль, в нього немає 226 голосів, і тепер ми маємо шукати ці голоси в парламенті, ми не маємо цього законопроекту в порядку денному і не маємо прийняття. Насправді це дуже послаблює нашу країну і ставить питання невизначеності парламенту щодо нашого відношення до Російської Федерації. Цілком зрозуміло за цих три роки, з 14-го, що Росія діє як країна-агресор, вона катує, вбиває, гвалтує українців і всіляко порушує міжнародне законодавство, законодавство України, підтверджуючи навіть на міжнародному рівні, навіть тими резолюціями Генеральної асамблеї ООН є підтвердження, що дії Російської Федерації є діями країни-агресора. На жаль, український парламент станом на сьогодні ще не прийняв остаточного рішення щодо законопроекту 7163. І це дуже турбує всю фракцію Народного фронту. Ми неодноразово заявляли, що ми готові в будь-який момент зібратися і віддати максимум голосів за те, щоб визнати Російську Федерацію країною-агресором. За те, щоб перекласти всю відповідальність за дотримання прав людей на тимчасово окупованих територіях на Російську Федерацію. На жаль, політичної волі у інших політичних сил немає, і ми входимо в новий рік з відкритим питанням, чи є політична воля визнати Російську Федерацію агресором. Народний фронт буде працювати наполегливо, переконуючи всі інші політичні сили віддати максимум голосів за цей законопроект, щоб ми конституційною більшістю проголосували за законопроект 7163, визнали Російську Федерацію агресором і рухались далі в захисті національних інтересів нашої держави.